Воля дає цей на коті. Воля дай на коті. Взагалі, я вже постую досить тривалий час. Десь це, напевно, 11-й рік. Клас мене віддали батьки, ще коли я, не знаю, був такий, як мій брат зараз теж пластує. От. Десь тато прочитав оголошення в газеті, вирішив, що є такі люди, і, в принципі, можна віддати мене до них на виховання. От. Чи шкодую я про те, що я в пласті вже стільки часу, ну, вичевидь, ні. От. По суті, це певна частина мого життя. Це те, що мене виховало, це той елемент, наприклад, який от я розглядаю вже невідривно взагалі там в історії своєї біографії, взагалі свого життя. Ну, власне, пласт сформував певною мірою моє коло зацікавлень. Тобто, наприклад, зацікавився військовою тематикою. Коли почалися бойові дії, то мені мій товариш, теж пластун, запропонував, ну, сказав, що от є такий батальйон, в який збираються пластуни, типу свої люди. Коротше, чуваки, фактично, от, і можна всім зібратися і разом робити добре діло. Гарпун називається батальйон. От, він, в принципі, був під управлінням МВС, але в нас була там пластова рота, в нас в проводі команд... ну, тобто, наш командир батальйону був пластун. Я приблизно рік провів в батальйоні, там трошки менше, десь, може, місяців 9. Завдання батальйону. Взагалі, типу, це планувалося певною мірою як розвідувальна робота. От, різні завдання насправді виконували різного роду. Безпосередньо те, що стосується тих навичків, які допомагають на сході. Ну, наприклад, в пласті, ще в юнацтві дуже багато є тематичних таборів. Такі речі, наприклад, як маскування, як те ж саме виживання у дикій природі. Тобто це те, що, наприклад, спецназ чим займається. Типу, такими речами, як типу, де добути воду, якщо ти в лісі, там, наприклад, от, певний час повинен перебувати. Так. Як себе поводити в секреті. Ну, всякі такі речі, насправді, пласт цього всього вже вчить ще з юнацтва, тобто ще з дитячого віку. Коли ти постійно перебуваєш серед дикої природи, коли ти фактично спілкуєшся на ти з природою, можеш завжди, не знаю, для тебе не проблема знайти воду, не проблема зорієнтуватися по карті, зорієнтуватися по зорям, ще щось. Це дуже важливо, насправді, для розвідувальних завдань, ще щось. Це, напевно, навіть ключова річ. От. Ну і пласт це вчить. Безпосередньо навіть сам пластун та скаут, типу, це ж розвідник з англійської мови. Стосовно ідеалістичних поглядів і того, в чому я розчарувався, ну, напевно, в тому, що погані люди є скрізь, наприклад. Тобто, нас, ну, особисто серед того оточення, в якому я перебував, у нас в батальйоні, то я хочу сказати, що у нас насправді дуже кльовий був батальйон, враховуючи, що там дійсно, ну, дуже кльова була компанія, дуже класні люди. Не було мародерів там, чи там якихось там, не знаю, зрадників, шпигунів та чого зустрічається. А насправді вже безпосередньо в АТО я, наприклад, теж знайомився вже з певними людьми, там, наприклад, зі Збройних сил, ще щось. Сказати чесно, неприємно насправді. Тобто є люди, які там дозволяють собі випити лишнього, що я вважаю взагалі неприпустимо там, в умовах війни та взагалі в цивільному житті. От. Є люди, які, наприклад, торгують, не знаю, якимось спорядженням, наприклад, зброєю, яку їм видає держава, щось. Звісно, зустрічаєш такі випадки, це неприємно. І це, можливо, трошки ламає стереотип про хороших і поганих людей по якусь сторону. Ти розумієш, що хороші люди є і там, і тут, і погані люди є і там, і тут. Ну, але ми все-таки за праведну ідею. Ну, мені хочеться вірити. В принципі, я вірю в те, що все-таки майбутнє України за нами. Майбутнє України за новим поколінням, яке, наприклад, щось принесе все-таки нове, яке зможе змінити. Майбутнє України за дітьми, тому що треба виховувати дітей, тобто, де, наприклад, чим і пласт займається. Треба виховувати, треба вкладати їм ідею в голову, треба вчити їх не жити совковим, да, тим, наприклад, чим ми досі живемо. Ми в пострадянському просторі досі не можемо позбутися цього совкового менталітету. Треба якось це позбуватись. Ну, єдина надія реально на дітей. І зараз пласт це більш така, ну, як би це пояснити. Вона менш військова, вона менш така агресивна, в принципі, організація по своїй суті. Ну, можете бачити, діти граються, стрибають на батуті, тобто вона несе, можливо, більш розважальний характер на сьогодні. Але от теж от в нас в країні починається війна і знову, типу, в пласті актуальні всі ці теми. Тобто, напевно, під реалії часу постійно підбудовується будь-яка організація. Ну, але я можу сказати, що ті основні засади, на яких будувався пласт, ті три головні закони, 14 точок, наприклад,
законопласту. Три головних обов'язки, це все не міняється. Бути вірним Богові України, допомагати іншим, жити за пластовим законом і слухатись пластову правду. По суті, так. Це, хоч і нас всі знають, і за цим живуть 100 років вже, тобто працює.